Надвірнянська лікарня 2018 року зазнала чимало змін, а саме поділ на первинну та вторинну медичну допомогу. Ланка первинної допомоги забезпечує консультацію лікаря, діагностику, лікування найпоширеніших хворіб, травм, отруєнь та інших станів. Центр первинної медичної допомоги працює практично вже офіційно півтора роки. У нас зареєстровано вже більше 56 тисяч мешканців нашого району. Це досить велика кількість пацієнтів. Працює у нас 46 лікарів. Робота складна, особливо в останній час. Фактично ми вже більше 90 днів працюємо в умовах карантину, хоча і зараз є деяке послаблення, але все рівно працювати складно, напружено. За цей час роботи, звичайно, в центрі зроблено дуже багато, і основне з наших досягнень за останній тиждень – ми розпочали активну роботу з електронною реєстрацією пацієнтів на прийом. Працівники всі, практично і лікарі, і медичні сестри, володіли комп'ютерною технікою, практично складностей якихось таких немає, робота йде. В тестовому режимі розпочав роботу контакт-центр, єдиний нашого закладу, де залучені всі наші підрозділи, і зараз досить просто зателефонувати на єдиний номер телефону. До речі, всі телефони, всі номери з усіх операторів є безкоштовні для наших пацієнтів. Можна зателефонувати, отримати якусь інформацію стосовно роботи наших лікарів, записатися на прийом, і вже тоді людина не мусить сидіти під кабінетом в черзі, а безпосередньо приходить на ту годину, на яку вона записана, і спокійно отримує консультацію чи ту допомогу, яка їй необхідна. Якщо вже людина не записалася на прийом, тоді вже прийдеться чекати до завершення прийому лікаря. Якщо у лікаря є можливість, є час, тоді він прийме. Якщо немає часу, знову ж таки, звичайно, наших пацієнтів треба привчати до культури, привчати до якогось режиму, до нових умов праці. Зараз дуже багато чого змінилося. У нас вже от півтора року, певно, як створилося цей центр первинної медичної допомоги. У нас вже все заведено в комп'ютерах, значить, записи проводяться на прийоми, і це полегшило нашу роботу. Відкрився і у первинці контакт-центр. На сьогоднішній день ми працюємо в тестовому режимі в форматі контакт-центру єдиного нашого центру первинної медичної допомоги. За ініціативи Міністерства охорони здоров'я і Національної служби здоров'я України розпочата робота контакт-центрів чи так званих кол-центрів в центрах первинної допомоги. В нашому закладі ця робота розпочата в тестовому режимі. Ми працюємо буквально перший тиждень. Це формат єдиного телефонного дзвінка, який поступає сюди до нас в контакт-центр, і оператори мають можливість перереєстровувати телефонні дзвінки на наші структурні підрозділи. Це лікарські амбулаторії, і тут у нас на Надвірній працює два відділення – це терапевтичне і педіатричне. Відповідно, надається певна інформація, яка цікавить наших пацієнтів, довідки стосовно роботи лікарів, графіків роботи, стосовно можливості реєстрації декларації в подальшому. І на сьогоднішній день є інформація відносно коронавірусу. Це обстеження, це умови самоізоляції. Звичайно, це трошечки дратує, можливо, пацієнтів, тому що порядка 58 секунд треба вислухати цю інформацію, але це є за рекомендацією міністерства, і на час карантинних заходів воно працює, воно мусить працювати. Надалі воно буде спрощено, ми вже зможемо надавати якусь свою конкретну інформацію, яка потрібна нам і саме нашим пацієнтам. Ведеться так само електронний запис на прийом до лікаря, те, що зараз запроваджено, це також нове. Нашим пацієнтам треба вчитися, треба розуміти, що просто прийти на прийом до лікаря тоді, коли є бажання, тоді, коли є час, вже в найближчий час не можна буде. Треба обов'язково записатися, тому що є обмежена кількість прийому. Лікар впродовж свого амбулаторного прийому може прийняти порядка 20 пацієнтів. Це все фіксується в електронній системі, і надалі лікар уже бачить і цей запис, і веде відповідний
прийом фіксує, чи він скерував пацієнта на вторинний рівень надання допомоги, наприклад, на якусь консультацію чи на додаткові обстеження, на госпіталізацію, на оперативні втручання. Все це зараз проводиться в електронному вигляді. Це, ну, значно, це зручно, і я думаю, що дівчатам набагато цікавіше стало працювати. Ми працюємо в електронному записі, так як краще для людей, для нас, краще людям до сімейного лікаря, їм краще записують на ту годину, вони собі приходять.